А терпіти та чекати на лінії, аби повідомити про комунальні негаразди, тепер не доведеться. З 1 червня в Запоріжжі запустили спеціальний сіті-бот на ім'я Назар, що через месенджери забезпечує оперативне та автоматичне отримання своєчасної інформації стосовно поточних ремонтів та строків усунення аварій за вашою адресою. Детальніше про те, що вміє Назар та як до нього підключитись, розкаже діджиталізована Маргарита Компанієць. Якщо в будинку запоріжця раптом відключили воду чи світло, під вікном виявився чомусь відкритий люк, а обірваний кабель вже тиждень звисає над головою, люди звикли негайно повідомляти про це на лінію 1580. Завдяки сітіботу Назару контакт-центр підвищить ефективність роботи, адже мешканці зможуть не лише отримувати оперативну інформацію за їхньою адресою, а й подавати заявки щодо аварійної ситуації в будинку. Мы рассматриваем, прежде всего, городской чат-бот как такой кабинет самообслуживания жителя, который самостоятельно может максимально получить всю ту информацию, которая ему на сегодняшний день нужна, простым нажатием там, тех либо иных, там, выбирая тех либо иных там, сервисов в самом чат-боте. Это либо какая-то информационная, довідкова інформація там, стосовно роботи комунальних служб, комунальних підприємств або якась там соціальних служб. Найближчим часом запорізькі куратори сітіботу планують додати інформацію щодо роботи закладів дошкільної освіти, бібліотек, закладів охорони здоров'я. На сьогодні є певний перелік довідкової інформації, адреси різних служб, установ і так далі, які буде постійно доповнюватись, розширюватись. І на сьогодні є можливість отримати повідомлення за своєю адресою по аварійним та плановим відключенням тієї чи іншої послуги. А також ми пропонуємо долучатися всім підприємцям, які так чи інакше системно якісь надають сервіси до містян. Ми також можемо розглянути розміщення того чи іншої інформації стосовно роботи тих чи інших там якихось там приватних там клінік або інших яких закладів, які наразі востребовані у місті Запоріжжі. Для підключення необхідно зі свого смартфону зайти на сайт citybot.pro, обрати своє місто та зручний для користування месенджер. Усі інструкції та налаштування боту там також є. Минулого року Назар став переможцем національного конкурсу Open Data Challenge. Він успішно впроваджується в інших містах України, зокрема Тернополі, Луцьку, Маріуполі.